Майже вся Чернівецька область потрапила до червоної зони карантину. І лише два райони – Путильський та Герцаївський – на епідемічній карті позначені помаранчевим кольором. Нове зонування почне діяти з понеділка 9 листопада. За словами заступниці голови Чернівецької облдержадміністрації, ситуація із поширенням коронавірусу щодня загострюється, а показники погіршуються. У разі критичних ситуацій будуть розгортати додаткові госпітальні бази для хворих на ковід. На сьогодні ми готові з центральних районних лікарень майже кожну перепрофілювати, якщо буде необхідність, під ковідну базу. І виключно в нас залишиться 4 заклади, яких ми не будемо трогати взагалі. Це лікарня швидкої медичної допомоги, це відповідно кардіодиспансер, онкодиспансер і так само це пологовий будинок номер 1.